На сьогоднішній день статусу ми не маємо. Ми таки маємо, хто народився в Польщі і був виселений, і досяг пенсійного віку, він має статус учасника війни. Є тут люди похилого довшого віку, вони знаєте, коли це буде. А ми можемо, хочемо поїхати, побачити наші оселі, впасти на цю землю, де ти родився.